Якщо побудувати нове бомбосховище на кількість дітей 200 з чим-то у вас, не, точну цифру не знаю, то приблизно потрібно десь 40 мільйонів гривень. Щоб спробувати до тих стандартів, які є, його відремонтувати. Веснянський сільський голова Леонід Мухарський навів ще один приклад. На нараді керівників громад Миколаївського району йшлося, зокрема, про ремонт Варварівської лікарні. Лише на проєктну документацію потрібно зібрати 800 тисяч гривень. 2 хвилини ракета летить з Чорного моря до нашої території, до Кривої Бабки. Тобто у директора школи, якщо навіть відразу, як тільки засікли ту ракету над Чорним морем, точніше вчителів, є лише 2 хвилини дітей спустити. Тобто це вже нереально. У Петрово-Солониці почався збір підписів під зверненням до президента і народних депутатів щодо пріоритету прямої допомоги від громад Збройним силам України. Наразі йдеться у документі, Веснянська громада може спрямувати на допомогу армії 30 мільйонів гривень вільного залишку бюджету. Але органами прокуратури відкрито кримінальні справи на сільського голову щодо неналежного утримання бомбосховищ. І законодавство не дозволяє прямої витрати грошей громади на закупівлю товарів для військових. Там дуже важкі механізми. Виділення коштів на частини йдуть через тендера. Тендер – це дуже багато часу. Я це знаю, бо я сама приймала участь у тендерах. Це займає півроку, рік. Я багатодітна мама, у мене діти всі вчаться онлайн. Тому що в нас в країні такий стан, що нам не потрібні бомбосховища. Нам потрібно, щоб ми ці всі гроші, що ми сьогодні зібрались, віддали на ЗСУ. Нам не треба зараз бомбосховища, дороги. Там і садочку, і нам треба мирне небо нашої землі. І треба допомога нашим хлопцям, щоб просто протистояти тим звірям. Станіслав Терен – один з ініціаторів звернення і боєць добровільного формування територіальної громади «Ніка». Каже, брав участь у боях за рідне село 2022 року. Ми спочатку думали, що це гроші виділені з якого-то фонду для строїтельства бомбоубіжищ. Но так як ці гроші є зароблені нашою громадою, ми обратилися до голови нашого ОТГ Леоніда Мухарського. І ми йому дуже вдячні, що він нас підтримав в цьому питанні. Леонід Мухарський розповів, що на початку лютого у громаді провели онлайн-голосування. І 90% учасників висловилися за спрямування вільних залишків бюджету на потреби Збройних сил України. Під час зборів у селі Петрово-Солониха під зверненням підписався 141 місцевий житель. За словами сільського голови, підписи збиратимуть протягом тижня. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.